Всім доброго вечора. Добрий вечір, ми з України, і я дуже рада вас вітати. У вас сьогодні є, мої любі, унікальна можливість, тому що сьогодні до вас завітали одразу три неймовірно чарівні казкарки. Це Дая, Софія та Валентина. Я хочу, щоб ми всі поставили їм лайк, можливо, два. На жаль, три не можна поставити. О, неймовірна кількість лайків, дівчата, все. Ми будемо з вами починати. Казка у нас сьогодні буде цікава, адже дівчата нам її не просто прочитають, а розкажуть її у ролях. Так, мої любі, я зараз гляну на вас всіх. Якщо ви готові розпочинати, давайте все-таки поставимо сердечко, тому що ми з нетерпінням чекаємо казку. Мої любі казкарки, це все сьогодні для вас. Ну що ж, будемо починати, я думаю, так? Так, дівчата. Всім привіт, рада всіх бачити. Привіт. Я вмикаю презентацію, і ми з вами починаємо мандрувати у світ казки. Так, одну хвилиночку. Знайдемо початочок. Українська народна казка «Лисичка кума». Схотілося лисичці медом поласувати, то все вона саме м'ясце їсть, а солоденького то й ні. Пішла вона на пасіку, та так любесенько перед вуликом сіла, та лапу туди й засунула, щоб медку достати. А бджоли як вилетять з вулика, як кинуться на лисичку, як вона вдарить тоді з пасіки, тікає, тільки носом крутить та на бджіл кричить. Ой, божечко мій, який же ти мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, дивиться у дзеркало, уся морда розпухла. Думала, а меду ж таки хочеться. Вирішила піти вона до ведмедя і попроситися жити у нього. Прийшла до ведмедя. Ведмедику, братику, що я тобі казатиму? Ведмідь бурчить, а лисичка. Давай одвожити, я тобі за господиню буду. Давай. Почали вони жити удвох. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'яса, є і йому, і лисичці. Та тій усе меду хочеться, та й просить лисичка ведмедя принести їй меду. Пішов ведмідь на пасіку та приніс аж 2 глечики меду. Оце один з'їмо, а другий на зиму заховаємо. З'їли вони мед з одного плечика, а другий заховали на горище. Ведмідь терпить, а лисичці хочеться медку скуштувати. Думала вона, як же медом з другого глечика поласувати. От вона сидить та стук-стук хвостом об стіну. Хто-то стукає? Тато, стукають, мене в куми просять. Ну то йди, а я посну. Пішла вона на горище, наїлася з глечку меду та й повернулася додому. Як же того хрещеного звуть? Та початком. Яке подове ім'я? От яке півда, чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знову лисичка хвостом об стіну. Що тут таке стукає?
тата мене в куми кличуть. Ну то йди, а я засну. Йшла вона знов до того глечка, поїла меду, вертається додому, а ведмідь знову питає. Як ти того хрещеника звуть? Та серединкою. Яким твоє хрещеника і міднацю дні? Що ти вигадуєш, старий? Де ж таке чутне, коли є свята середа? Третього дня знову лисичка хвостом об стіну. Тобто все стукає та й стукає. Тата мене в куми кличуть. Оце тебе, Тарас. Чого куми кличуть? Бо мене люди люблять. Ну то йди. Пішла лисичка. Увесь мед виїла. Ще й глечик перекинула та й вилизала. Прийшла додому, а ведмідь питає. Ну як же того хрещеного звуть? Та як же там? Перекинь та вилежи. Ось все ще. Такого й мені ще на світі не було. Та що ти там вигадуєш? Хіба ти піп що знаєш? Ведмідь погодився з лисицею, а через деякий час вирішив ведмідь медом поласувати. Поліз на горище і побачив пустий глечик. Лисичко, сестричко, це ти виїла? Ні, не я. Ні, ти. А щоб я вчорашнього дня не ждала, коли я їла? А врешеш, лисичку. Ти на хрещеників пустила, тож ти мед їла, тепер же я тебе з'їв. То до неї, а вона від нього та в ліс, так і втекла. На цій чудовій ноті хочемо подякувати дівчатам. Величезне. Я бачу вже оплески. Так, я бачу, що Настя вже почала малювати, тому я пропоную іще для того, щоб у вас багато-багато оплесків. Я пропоную іще для того, щоб у вас ще з'явилися, я розумію, коли ви слухаєте казку, у вас неймовірні образи. Ще пропоную переглянути відео до цієї казки для того, щоб у вас ще більше яскраві з'явилися такі образи. Ви намалюєте по бажанню, звичайно. Ну, а далі від наших дівчат ми ще матимемо невеликий сюрприз. Але про це вже згодом. Ну, то що ж, переглянемо наше відео. Зараз одну хвилиночку відкрию і поділюся з вами. Так, а звуку немає чомусь, так? Відео без звуку. А, зрозуміла. Це, напевно, той момент, де бджоли збирають мед. Лисичка ледь меду не наїлася. Так, можливо, у всіх з'являються ідеї, щоб намалювати головних героїв. Ми обов'язково ваші малюнки чекатимемо під в коментарях. Можете намалювати або лисичку, або ведмедика, або бочечку меду смачненького. Так, поки ми дивимося з вами малюнки, у нас є запитання. Ручку підняла Кірочка.
Іра, будь ласка. А може я розкажу казку? Казку? Ну, дивися, ми сьогодні читали казку, в нас казкарки вже розказали нам казочку. Зараз ми по цій казочці трішечки поспілкуємося, добре? А коли буде школа юних письменників, то ти обов'язково згадаєш і розкажеш свою казочку, добре? А підкажи, будь ласка, ти вже почала малювати. Якого персонажа ти вирішила малювати? Кішку. Ага, ти ввела нового персонажа в казку. Супер, дякуємо, Кірочка, тобі. Марго ручку тримає. Марго, привіт. А можна комікс нарисувати? Звичайно, можна. За цією казкою вийде неймовірно крутий комікс. А ще так, як дівчата нам представили всіх героїв, то я думаю, Марго, обов'язково вийде крутий комікс. Я тебе попрошу, коли завершиш, обов'язково скинь нам. Дуже цікаво буде до цієї казки ще й комікс. І можна буде навіть попросити зробити ілюстрацію до нашої казки. Вже не цими малюночками, а коміксом твоїм. Так, більш запитань немає. Зараз ми додивимося. О, це як лисичка той момент типу хрестила хрещеників. Так, ну, я дивлюся, що зображення у нас повторюється. Казочку ми прослухали уважно, а дівчата нам ще підготували сюрприз. А який, вони хай самі розказують. Дівчата, ну, діліться таємницями. Ми підготували для вас питання до казки. Так, уважно слухаємо. Хто знає відповідь на питання, піднімаємо ручку. Починайте, дівчата. Отже, почнемо питання. Перше питання у нас буде... Так, перше питання. Скільки було персонажів у казці? Так, Софія Ізмайлова була перша. Софія, будь ласка. Два. А назви їх, будь ласка. Лисиця і ведмідь. Лисиця і ведмідь. Валюш, правильно, чи будемо бджіл також рахувати? Бджіл, мабуть, не треба рахувати, бо їх буде дуже-дуже-дуже багато. Добре, друге питання від Даші. Як лисичка перехитрила ведмедя? Так, у нас ручку Ліна тримала перша. Ліна, будь ласка. Вона розказала те, що вона має як кумка хрещеного, так вона її обманула. Так, дякуємо тобі за відповідь. Дашуля хоче доповнити. Ти можеш доповнити відповідь. Скільки раз вона ходила крестити? Так, Ярослав, скільки ж раз лисиця хрестила цих хрещеників? Три рази. Так, дякую. Я дивлюсь, що ви дуже уважно слухали казку. Наступне питання. Куди пішов ведмідь за медом? Так, Богдана, будь ласочка. Ти пішов молитися на ти пішов молитися. Кажи, ти пішов. Я не можу вспомнити. Я просто слухала, мені сподобалось. Так, давайте Богданочці допоможемо. Куди ж ведмідь пішов? Саша, будь ласочка. До пасіки. Правильно. Далі. Які персонажі були в казці? Хто запам'ятав всіх? Аліса, будь ласка. Бджоли, ведмідь і лисиця.
Правильно. Далі від Даші. Що хотіла з'їсти лисиці? Я точно знаю, що знає у нас Софія Ізмайлова. Софія, що лисиця? Правильно. Мед. Ну, ніби ж не ведмідь, а в мед все одно сіласують. Так, ще питання будуть, дівчата? Так, у нас ще два питання. Давайте, останніх два питання. Куди ведмідь сховав другу банку меду? Так, Настя знає, куди ведмідь сховав. Настя, знаєш, куди заховав ведмідь другу банку меду? Так. Куди? На горище. Так. І останнє питання. Який персонаж був хитрим? Кіра ручку тримає. Кіра? Лисиця. Лисиця була дуже хитра. Дівчата, дякую. У мене ви ще є уважні. Так, у Даші ще питання є. Давайте ще останнє послухаємо. Який герой вам сподобався? О, це гарне питання. Тут може бути багато відповідей. Софія, який тобі герой сподобався? І давай ще запитаємо, чому? Ну, мені сподобалось лисиця. А чому вона тобі сподобалась? Тобто такого героя вона грала. Хто ти? Тобі подобалася Даша в образі лисиці. Все. Ну все, Дашуля, ти сподобалась Софії. Так, Максим, а ти що нам скажеш? Який тобі герой сподобався? Мені сподобалась теж лисиця. Теж лисиця. А чому тобі лисиця сподобалася? Хитра. Хитра лисиця. Ага. Угу. Ну, оці лисиці, вони такі хитрі і всім подобаються. Так, Настя, ти що скажеш? Може, тобі ведмідь сподобався? Мені ведмідь сподобався, бо він дуже був добрий і відпускав лисицю. Угу. Так, значить, Настя у нас за доброту. Супер. Марго, ти що скажеш? А мені понравились два персонажа. Лисиця, тому що вона красива, ну і хитра, і розумна. А ведмідь сподобався, тому що він добрий і сміливий. Все. Марго, дякую тобі. Так, Ярослав, а ти що скажеш? Мені сподобалась лисиця, бо Даша дуже удачно підібрала образ, і тому що вона хитра, як я знаю. А ведмідь, тому що ведмідь дуже добрий, веселий, і мені сподобалось, коли він сказав, що лисиця з'їла мед, і він її з'їсть. Так, дякуємо, Ярослав. Аліса, тобі хто сподобався найбільше? Мені сподобались бджоли. Бджоли? Крутезний. Бо вони зробили лисиці корму. Аліса, дякую. Дуже, дуже крута відповідь. Так, Ліночка. Мені сподобалися всі персонажі і всі герої, але більше всього бджоли, тому що вони працьовиті і насварили лисичку. Да. Дякую, Ліна, тобі. Так, Кіра. Мені більше сподобався персонаж. Тому що у нього є мед. Мішка. Який? Ведмідь? О, да. Ведмеді люблять мед. Да. Марія? Ти за кого? Мені більше всього сподобався ведмідь, бо він дуже чесний. Угу. Так, Марія у нас за чесність. Олександра?
Мені сподобався ведмідь, тому що він працьовитий, він відпускав лисицю і він такий добрий. Дякуємо тобі велике. І у нас ще одна ручка від Богдани. Богданочка, ти що скажеш, що тобі сподобався найбільше? Мені сподобалася лисиця. А чому? Тому що мені сподобалася лисиця, тому що вона дуже, дуже... Мені подобається, що лисиця дуже добра і хитра. Добре і хитра. Ну, супер. Дуже-дуже-дуже вам дякую. Так, оскільки ми вже питання всі з вами уважно слухали, казочку відповіли правильно, улюбленого персонажа назвали, я дивлюсь, що вже дехто почав малювати. А скажіть, будь ласка, кого ви будете малювати після прослуховування казки, якщо будете малювати? Так, я вже бачу підняті ручки, мабуть, улюблених героїв. А можливо, весь сюжет, так як Марго сказала. Ярослав? Я буду малювати лисицю, но лисиця в мене більше на кота схожа. На кота? Ти вже почав малювати? Я вже закінчив. Ну, то можеш поділитися, будь ласка? Ну, ну добре. Ну, отак вийшло. Гарно. Дуже гарно. Да, гарно в тебе лисиця. Відправиш нам обов'язково свою лисичку. Дякуємо, Ярослав, що поділився. Так, а в нас багато піднятих рук, всі починають малювати. Марія, ти теж малюєш? Ну, я вже навіть намалювала. Боже, які ви? От я от чесно дивуюся, як ви встигаєте слухати, відповідати на питання і вже малювати. А ти кого намалювала? Можеш показати? Ну, я намалювала мед. У. Бочечку меду. Дуже смачно. А можеш показати? Гарно. Молодець. Дуже дякуємо тобі. Так, хто у нас там наступний? Я дивлюсь, що Максим показує. Максимчик, давай всі по черзі. Ліночка. Я намалюю лисицю і я вже практично завершую. Поділися чи по готовності? Ось. Ух ти, яка у тебе гарна лисичка. Дуже клас. Так, я вже уявляю, яка вона буде класна, коли ти її розмалюєш. Так, а лисичка? Я намалюю, напевно, бджолку. Я думаю, що якраз малюнок там, де у нас була бочечка меду, і там, де в нас буде бджілка, будуть, мабуть, поруч. Так, добре. Коли намалюєш, обов'язково відправляй. Хотілося б побачити. Настя? Я майже домалювала ведмедя. О, який яскравий ти ведмедик. А можеш трішечки показати? Так. Покажи. Ух ти, який серйозний ведмідь у тебе вийшов. Молодець. Дуже дякуємо тобі. Так, Максимчик, ти вже нам показував, показуй ближче. А Максим намалював бочечку меду нам всім. Круто. Дякую. Велика. Велика, щоб всім вистачило. Софійка Ізмайлова. А я буду малювати лисичку перед бочкою меду. А ще мені така книжка. Таємниця рожевого меду. Ух ти, що це за рожевий мед? Ти якось нам розповіси, добре? Так, так. Дякуємо, що поділилась. У тебе дуже зручне крісло-гойдалка. Я б теж собі таке хотіла. Ти так класно на ньому гойдаєшся. Олександра. Я буду малювати лисичку і ведмедика. І ведмедик буде гнатися за лисичкою. О, ти мав цей сюжет намалюєш. Дуже класно. Відправиш нам обов'язково. Добре, Саш? Дякуємо. Так, у нас ще є ручка в Кіри, але вона кудись зникла. Кіра, ти з нами? Так. Ти там малюєш? Я вже намалювала.
А що ти намалювала? Можеш показати нам? Лисичку. Гарно, молодець. Гарно. Так, дуже дякуємо, Кіра, що поділилася. Так, я бачу, що ручок у нас немає, запитань нібито немає. І хотіла вас запитати дещо. А скажіть, будь ласка, яку б казку ви б хотіли прослухати наступного разу? Тому що я знаю, що там школа письменників пані Святомира вам різні казочки вибирає. А хто б хотів яку казочку послухати у нас? Так, я бачу у Ярослава і в Софійки руку. Так, Ярослав. Я би хотів, в мене така є цікава казочка. Вона називається «Летючий корабель». Називається. О, дуже класна казка. Да, «Летючий корабель» мені теж дуже подобається. Дякуємо дуже за ідею. Софійка Ізмайлова, ти що хотіла б послухати наступного разу? Таємницю золотих бджіл? Ні, ні. Я хотіла послухати Енолу Холмс. Шерлока Холмса? Ні, Енолу. Його сестричку. О, треба буде, до речі, подивитися, тому що Ніко... Три книжки є, комікси. Ага, там комікси, зрозуміло. Дякуємо тобі велике за ідею, дуже класна ідея. Так, Ліночка. Я би хотіла Шерлока молодшого. Угу. Так, вже двоє з родинів. Та, Кіра, ти яку казочку б хотіла наступного разу послухати? Я хотіла казку послухати про котиків, яких пішли гуляти. Просто про котиків, які пішли гуляти? Ну, котики чарівні. А, чарівні? Кіра, я тобі пропоную казочку придумати, і коли вас буде школа письменників, її розповісти. І так як ти гарно малюєш, а ще малюнок пані Святомира обов'язково її зможе включити в збірочку. Але ідея про котиків дуже класна. Я теж, до речі, люблю котиків. Максим вже показує. Це, а у нас, ви знаєте таку казку «Москаль у петлі»? Оце. Оце така казка? Так. «Москаль у петлі». А скажи, будь ласка, хто автор цієї цікавої казки? Тому що я таку казку не чула. Ну, 100 казок. Ага, я зрозуміла. В тебе збірки 100 казок? Ну, якісь сучасні казки з козаками. Так. Ну, Максим, дякую. Обов'язково пошукаю цю казочку, тому що мені, якщо чесно, стало дуже цікаво. Так, Олександра, яку казочку послухала? Я маю казку «Біле ікло». Угу. Джека Лондона, так? Так. І вона в время золотої лихоманки. Да, такий час був. Дуже гарну книжку ти читаєш і достатньо таки доросло. Так, Марго, ми, на жаль, тебе не бачимо. О, супер, тепер я бачимо. Я б хотіла послухати «Солом'яних бичок», але я хотіла ще розказати про «Солом'яних бичка». А, розказати? Розказати сказку. Угу, я зрозуміла. Добре, занотуємо цю інформацію. Якщо наступного разу у нас знову будуть казкарі поклики, обов'язково. Так, Настя, ти яку казку хотіла послухати? «Шерлока молодшого». Ух ти, ви мене заінтригували. Треба буде терміново. Так, Аня, ти теж за Шерлока? Ні, я би хотіла «Аристократів», котів. Теж любиш котів. Да, я зрозуміла. Так, у нас, я дивлюся, що вже ручки у Софії вже другий раз, і Кіра другий раз, і Ярославчик. Ви щось хотіли додати, любі мої? Так? Так, давай, Софія, додавай, що хотіла. Я сказати, мені дуже сподобалось. Ой, дівчата, це комплімент у вашу сторону. Дякую. Дуже приємно мати таких слухачів. Дякуємо тобі, Софійка. Ярослав?
Мені теж сподобалась сказка, і я просто хотів показати, де вона знаходиться. Оце, от в мене є така книжечка «Українські казки». Угу. Тобто ти знайомий з цією казкою вже? Зараз я покажу. «Лисючий корабель» – це перша топ-казка. Ось. Угу. Бачу. Так, дякую. І у нас ще ручку Кіра тримає. Кіра, ти щось хотіла додати? Я хотіла сказати чарівних котиків, я хотіла сказку розказати. Ой, Кірочка, обов'язково розкажеш, у нас буде пані Святомира, і вона якраз збирає казки. Для того, щоб я потім їй не розповідала ще раз, ти обов'язково доєднаєшся, коли буде школа юних письменників, і розкажеш. Добренько? Добре. Так, я дивлюся, що запитань у нас більше немає. Я вам, дівчата, хочу дуже-дуже подякувати. Ви неймовірні молодці. Хто там у нас сміється? Софія, хто ж тобі оце мікрофон вмикає? Ти наша хохотушка мала. Подякувати вам за чудову казку, за те, що ви дуже відповідально поставилися. І за ваші неймовірні образи. А ще я хочу подякувати всім нашим слухачам, тому що гарна казка буває тільки там, де її уважно слухають. Мої любі, я вам хочу побажати гарного-гарного вечора, солодких-солодких снів. І завтра всіх ми вас чекаємо, тому що завтра теж буде багато цікавого. О, я вже бачу наші фірмові сердечка. Я зараз вам вмикаю всі можливість мікрофончика для того, щоб ви подякували нашим юним казкаркам і сказали всім добраніч. Дякую, папа. Дякую за цікаву казку. Дякую за цікаву казку. Всім гарного вечора. До побачення.